Мої вітання. Журналісти програми «Сьогодні» приготували такі теми. Ющенко пояснив віце-президенту США, де той знаходиться. Гроші за повітря. Рекламники платитимуть Черновецькому за зйомки київських будинків. Інтимні бесіди Сільвіо Берлусконі можна прочитати у газеті. Італійський секс-скандал на путінському ліжку. А в Україні стрімко збільшується кількість хостелів. Що воно таке, досліджували журналісти ТВА. Про ці події та більше сьогодні о 21:00.